Марс, Теодор, Олівія, Магдалина. Цьогоріч такими іменами називають найменших тернополян міста. Свою доньку Катерина Фурман назвала Тіна. Жінка розповідає, шукала нестандартні імена та читала їх значення. Вибрали між трьома ім'ями. Це Тіна, Майя і Мія. І ми вибирали щось такого трошки незвичного і не дуже популярного. І коли ми родилися, прийшли вже додому і вибрали між цим трьома ім'ями Тіна все-таки. Чомусь нам якось воно більше до душі припало. За півроку в Тернополі зареєстрували 1140 новонароджених, розповідає начальник Тернопільського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Сергій Філик. Розпочнемо з рідко вживаних імен. Це є по-чоловічому, це є Славомір, Ельдар, Гавриїл, Веніамін. По жіночих іменах це є Лаура, Лілея, Даніка, Даяна, Аріана, Бель. Навіть такі імена в нас зустрічаються. Найпоширенішими іменами у дівчат залишається Софія, Єлизавета, Анна. У хлопців – Олександр, Марк, Артем, розповідає Сергій Філик. Тернополянка Аліна Вольська назвала сина Владиславом. Жінка розповідає, син народився 27 вересня на свято Воздвиження Чесного Христа. Ми дивилися по християнському календарі, які найближчі імена і дні ангела. 8 жовтня є Владислава, тому саме цим ми також керувалися. Директор Держархіву області Федір Полянський розповів, які імена в Тернополі обирали для дітей в 20 столітті. Чоловік досліджував метричні книги. Аналізуючи метричні книги Галичини, зокрема, візьмемо, наприклад, греко-католицьку книгу міста Тернополя 1925-1932 років, бачимо, що найпоширеніші іменами це були Іван, Володимир, Роман, Богдан, Назарій, з жіночих – Ольга, Марія, Анна. Але є практика також назви і подвійних імен, чого немає, власне, скажімо, в православній традиції. Якщо батьки обрали рідкісне ім'я для своєї дитини, то під час таїнства хрещення їй не дають додаткового церковного імені, хіба за бажанням батьків, розповідає священник Тернопільського архікатедрального собору греко-католицької церкви Ігор Дармограй. Імена, які є записані в Євангелії, до прикладу, ті самі Лука, ті самі Матвій чи Марко, це імена, якими користувалися ще до нашої історії. Є багато таких імен, які відроджуються, до прикладу, Естер, до прикладу, Єва, Адам, Ной. Це імена старозавітніх праведників. І часто батьки вибирають саме ці імена, властиво старі імена, які носили наші батьки, наші діди, наші прадіди. Це є ті імена, які притаманні цій землі. І це широко вітається, коли батьки хочуть вертатися саме до таких імен, відновлюючи тим самим нашу ідентичність народну. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.